ти думаєш з того приводу, що йому вже другий раз погано? Ну, я взагалі вважаю, що це затягування процесу. І розумієте, сьогодні 29 квітня, день народження мами. Я би в цей час могла би бути в гарнізонному храмі на панахиді. Я вважаю, що він не має навіть елементарних норм поваги. То, що йому зле, це точно відтягування від справи. То, що адвокат не знає, що 1 травня суд, ну чекайте, ми всі це чули. Ти не можеш собі записати в нотатки чи що? Бо твій обвинувачений в вбивстві в своїх нотатках вписав. Ти думаєш, що він симулює, чи просто, як ти кажеш, затягування справи? Чи йому дійсно зле? Я не думаю, що йому зле. Бо на Масарика, коли він сидів упродовж 2 тижнів, не пив води, сидів в жару, спеку, 30 градусів, йому тоді не було зле. А як вже хотілося, сьогодні мали розглядати лінгвістичну експертизу його нотаток, йому бідацтво стало зле. Тому ось так. Дякую.